В історичному центрі сквері імені Міцкевича відкрито для загального ознайомлення громадськості арт-інсталяцію «Невидимі». Організатори презентації – представництво Міжнародної організації з міграції у партнерстві з благодійним фондом «Карітас» та Департамент соціальної політики Івано-Франківської обласної держадміністрації. Головна мета інсталяції – привернення уваги громадськості до проблем торгівлі людьми шляхом інформування про реальні історії. Бажання заробити синові на навчання, дочці на весілля, мамі на операцію нерідко призводять до того, що люди вирушають на заробітки у близькі чи далекі краї. Офіційна статистика каже, що з України кращої долі вирушили шукати понад 3 мільйони людей. Тисячі з них у 21 столітті стали рабами, сотні пропали безвісті. Невидимі – це пересувна виставка під відкритим небом. Івано-Франківськ – друге місто після Києва, де впродовж місяця городяни зможуть ознайомитися з представленими матеріалами. 120 фігур силуетів – це втілення 120 тисяч українців, які, за оцінкою Міжнародної організації з міграції, постраждали від торгівлі людьми з 1991 року. Чимало осіб, які не з чуток знають про цю проблему і цю величезну цифру вважають значно заниженою. На жаль, невидимі є не тільки люди, які постраждали від торгівлі людьми. Невидимі, очевидно, у нас є і проблема торгівлі людьми, і робота, яка проводиться, запобігання торгівлі людьми, і результат цієї роботи також є, на жаль, невидимим. На 20 фігур нанесені справжні історії жертв сучасного рабства. Фігури виготовив колишній постраждалий від торгівлі людьми. Під час відкриття інсталяції люди підходили до організаторів і розповідали свої сімейні чи родинні історії. На жаль, є випадки, коли достатньо близька мені людина довгий час перебуває зараз, навіть в даний час перебуває в Російській Федерації. Я знаю, що там є проблеми з відсутністю документів, тому нема можливості повернутися навіть додому. На жаль, проблема торгівлі людьми в Україні залишається справою благодійних фондів, громадських організацій, волонтерів. І, звичайно, і це найголовніше, найбільше турбується про своїх проданих у рабство рідних – члени їх сімей. «Карітас займається не тільки вже самими потерпілими, ми також займаємося превентивною діяльністю. І тому ми доводимо до відома, даємо різні прайси, куди можна звернутися, що потрібно зробити. І певна річ, що люди звертаються, як виїжджають, куди вони виїжджають, де можна знайти службу, який телефон, якщо вони попадають в біду. Невидимі – це не просто історії реальних людей. Це найперша пересторога для тих, хто не від солодкого життя наважується на заробітчанство. Добре, що ми починаємо показувати людям те, що відбувається, і те, що може відбутися із ними самими. Ми не очікували, що вчора, коли ми розставляли, буде так багато людей, які вже в соціальних мережах пишуть свої коментарі. Дуже приємно читати, що багато городян Івано-Франківська вважають, що ця виставка є дійсно на часі, оскільки з Західної України дійсно дуже багато людей, майже в кожній родині є хтось, який виїжджає за кордон на заробітки, і вони дійсно вважають її актуальною. Виставка експонуватиметься 30 днів, а потім вирушить далі у свою невеселу інформаційну подорож.